Зараз професія букураші вже відійшла у минуле. Та колись займатися сплавом лісу було справою прибутковою. Це означало бути сильним та, головне, відважним, адже вирушаючи у далеку подорож, люди ризикували своїм життям. Ця річка називалася раніше Озерянка, а після того, як побудовано було всередині 19 століття музей, вірніше не музей, а гребля сама, вона була не накрита, так як зараз вона була вже накрита в 70-х роках. В той час люди сплавляли ліс, професія досить була така небезпечна, тому що люди під час сплаву могли загинути, і багато їх гинуло. Але тим не менше вона дуже оплачувана була професія, і майже династіями було сплавників. Її прозвали Чорною річкою за того, що гинули на цім участку, поки дійшло до Тиси, багато людей загинуло. У довжину бокор міг досягати до 200, а то й 300 метрів, залежно від довжини стовбура самого дерева, з якого був зроблений. Акумулювала велику кількість води гребля. Поруч стояли ворота, відкриваючи які можна було спустити великий об'єм води. Набиралась вода і були бокові ворота. Значить, їх на 2 години раніше відкривали, щоб наповнити річку водою, тому що бокор не доставав до дна і не зупинявся. Тоді після того, через 2 години, відкривалися центральні ворота і пускали бокора. Перший йшов самий довший і після нього вже коротший. Зараз Чорна ріка вже не така глибока та широка, як у давні часи. Та колись вона була головною транспортною артерією для місцевих. Нею сплавляли ліс на далекій відстані, а останній бокор тут спустили у 1962-му. Вони сплавлялися до Дунаю, навіть до Чорного моря в той час. Ну, а останній час вони почали сплавлятися лише до Колочави. У зв'язку з тим, що Треблерідська ГЕС була побудована в 53-му початок, в 56-му закінчили. Там була узкоколійка до Буштина і сплавляли ліс самий до Колочави, а там погрузка на узкоколійку йшла. У пам'ять про працьовитих горян на Чорній ріці вирішили побудувати музей лісосплаву. Та у 1998-му його зруйнувала потужна повінь. Вода знесла греблю разом з частиною експонатів, що зберігалися в невеликій будівлі. Багато чого вдалося врятувати, а от сама гребля не встояла. Зараз експозицію зі старовинних речей можна побачити в одному з дерев'яних приміщень. Де жили та як працювали відважні букураші, можна дізнатись, відвідавши музей лісосплаву. Тут збережено близько 1000 експонатів, і всі вони дійсно унікальні. Частина експонатів – лише макети, а тому зроблені не в натуральну величину. Усі ці речі пов'язані з життям та працею лісорубів та букурашів. Плавачка – це для сплаву короткоміру із висоти, де була можливість підвести воду. І сплавляли в основному короткомір. Є тут і чимало світлин, репортажні знімки зі сплавів, завдяки яким можна скласти уявлення про цю давню професію. Найбільший бокор був із 6 табл складався. На бокорі завжди знаходилось 4 людини, 3, які управляли веслами, і 1 запасний. В них була їжа підв'язана, спеціально зроблений такий турнікет, щоб можна було кормитися в дорозі, тому що приходилось бокор сплавляти неділю, 2, а то навіть до місяця, якщо він йшов по Дунаю. Також можна побачити тут і деталі одягу, який носили у ті часи. Ось таке взуття носили у давнину тутешні. Називались такі капці бочкори, ну а на око вони приблизно 45-го розміру. Неподалік приміщення з експонатами стоїть колиба. Цей експонат музею лісосплаву виготовлений вже в натуральну величину. Ось такій колибі могли заночувати до 20 букурашів. Ось тут вони розпалювали багаті, лягали ногами до вогню. Зараз сюди можуть завітати туристи та відчути атмосферу, яка тут панувала колись. Такі колиби будували переважно на ділянках, де проводили заготівлю лісу. Заготівля лісу проводилась в осінній-зимовий період, і тут досить було затишно їм відпочити. Цікаво, що букураші були одночасно і лісорубами, і тими, хто в'язав бокори. А от їжу їм готував найманий працівник. Коли б, звичайно, був каймер, який брався з бідної сім'ї цього хлопця, вони одівали робочі і кормили за цей період, поки він тут знаходився. Але в його обов'язки входило підтримувати вогнище і, крім того, занести води, ну і послужити цих працівників, які треба було. Ну, от така приблизно колиба будувалася на всіх участках, де є заготівля деревини.
Кожен експонат музею – частинка історії Міжгірщини, а тому відновити весь комплекс стало справою честі. Після кількох невдалих спроб нарешті з'явилася реальна можливість це зробити. Міністерство екології та природних ресурсів виділило перший транш у розмірі 16 мільйонів гривень на будівництво об'єкту. Зараз тут розпочались підготовчі роботи. З цієї сторони аж до нижче мосту має бути уклон, весь дерев'яне покриття, де мають йти туди сплави. З тієї сторони і з тієї сторони має бути берегоукріплення. Це все має бути основна маса, яка знаходиться в землі, це все має бути з дуба, тому що дуб, він витривалий в землі, а вже верхня частина і надбудова, яка є така, вона має бути продовжена до цієї дороги. Це має бути перехід, має бути з оглядовими площадками для туристів, які мають бачити, як колись гуцули мучились і сплавляли ліс. Тих, хто займався важкою справою, сплавом лісу вже не залишилось. Останній бокораж помер торік у віці 95 років. Втім, про працю працелюбних горян завдяки відновленому музею нащадки пам'ятатимуть.